За останній тиждень по місту Одеса захворіло 8316 осіб, в тому числі 303 дітей. Одужало 1939 пацієнтів, серед них 90 дітей. За останню добу по місту Одеса захворіло 684 особи, в тому числі 116 дітей. На теперішній час хворі 39745 осіб, з яких 1933 дітей. Амбулаторно лікуються 39323 особи, в тому числі 1887 дітей. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 422 пацієнта, в тому числі 46 дітей. Зараз в Україні фіксується стабілізація ситуації захворюваності на COVID-19, проте міська влада, Департамент охорони здоров'я продовжує рекомендувати всім одеситам, якщо відчуваються будь-які симптоми респіраторної хвороби, не зволікати та звертатися до сімейного лікаря або телефонувати за консультаціями до ковідного кол-центру за номером 1550, де цілодобово лікарі готові надати пораду щодо вашого стану. Хочу нагадати, що найкращим захистом від епідемії є вакцинація. Міська влада, Департамент охорони здоров'я продовжує вакцинальну кампанію. Станом на 21 лютого проведено 2 дозами отримали 517 тисяч осіб. Бустерну дозу отримали майже 21 тисяча осіб.